12 січня у Житомирі відзначають день народження видатного українського конструктора Сергія Корольова. Зранку кількасот людей, влада, гості міста та прості житомиряни поклали квіти до пам'ятника вченому на Майдані Корольова та погруддя біля музею космонавтики. Традиційно у цей день вхід у музей вільний, а відвідувачам розповідають про експонати, які з'явилися за рік. Однією з найголовніших подій стала презентація довгоочікуваного симулятора космічного шатла. Ми сьогодні презентували цікаву колекцію з Китаю. Космонавтики, яку подарував нам Інститут електрозварювання імені Патона Національної академії наук України. Особисто академік Леонід Михайлович Лобанов передав цю колекцію саме тому, що там використовуються унікальні технології, розроблені українськими вченими, в яких ми маємо пріоритети до цих пір в космонавтиці. В нас дуже цікава програма для дітей, які можуть подивитися у нас і робота, і спеціальні окуляри, в яких є Всесвіт, да, і вони бачать Всесвіт. Ну, а безумовно, може, найголовнішою подією є відкриття і презентація нашого зоряного космольоту. Симулятор розробила київська команда інженерів, яка створює авіатренажери. Його вартість – 1 мільйон гривень. Перша ідея, вона виникла десь, може, 3 роки тому. Але ми не думали, що це буде так прямо реально і так швидко, тому що у нас почалися дуже добрі стосунки з цим дуже цікавим музеєм, тому що до цього ми займалися виключно авіацією. І з початку наших відносин у нас все так добре склалося, що цей проєкт перетворився на реальність. Це не просто якась забавка, яка може на 2-3 хвилини долучити якусь людину, просто побути там. А це пізнавальний корисний інструмент, який може дозволити людині пізнавати космос з трошки більш розширеним якимось діапазоном. Після презентації до зорильоту вишукувалась величезна черга дітей. Маленький Павло, який вже спробував політати на симуляторі, ділиться першими враженнями. Я летів на сонце, там воно летить, розрушається, і я лечу на тиру, там така якась інша, чорна, більш світла. Ну так, да, прямо як реально. Там не кажуть, що там якісь там платформа і там щось, там все підкінцировано, реально тобі кажуть.